Обличчя як після салону краси завдяки професійній косметиці, створеній спеціально для візажистів. Сьогодні в нас на огляді бренд Makeup Forever. Ми спробуємо з вами різні їх продукти, різні текстури, створимо ось такий неймовірний макіяж і в цілому поговоримо про плюси та мінуси бренду. Тому, якщо вам цікаво, як створювався цей макіяж, якщо вам цікаво, які продукти я використовувала, що я про них думаю, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку, але я вас більше не затримую. І поїхали. Тож, я за кадром вже підготувала шкіру і пропоную переходити до тону. Сьогодні ми з вами використаємо ось такий тон від Makeup Forever. Ми з вами його вже пробували в усе обличчя перших вражень. Проте, скажу вам чесно, після того огляду, точніше після перших вражень, я цей тон не пробувала жодного разу. Якось він просто не на мій тип шкіри, і я його берегла суто для цього невеличкого огляду на сам бренд, тому що я думаю, що я його після цього відео позбудусь не через те, що він поганий, а через те, що він не для мого типу шкіри, він занадто сяючий. Наприклад, після нього ми вже з вами оглядали ще бренд NARS, після тих перших вражень, да? І там тон мені сподобався набагато більше, хоча він теж сяючий, він підсвічуючий, але він мені ближче нагадав Makeup by Mario, тому що він такий доволі криючий, при цьому доволі стійкий. Для мене він особисто набагато краще. Цей тон дуже-дуже рідкий, це буквально водичка, в них, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, на першому місці вода у складі. Да. Тут на першому місці у складі вода, і він такий прямо рідкий-рідкий. От ви його навіть отак, коли трусите, ви чуєте, що це водичка. Він, на мій смак, недостатньо перекриває, тому що у мене шкіра дуже чуттєва, алергічна, на ній постійно щось червоне є, навіть коли нема висипань, тому мені є завжди що перекривати. І він такий по текстурі мені більше нагадує тінт. І він дуже-дуже сильно сяючий. Я думаю, що цей тон може сподобатись на вікову шкіру, тому що навряд чи він вам щось підкреслить в силу того, що він дуже зволожуючий, дуже рідкий, такий дуже обволакуючий, знаєте, вашу шкіру. Також я думаю, що цей тон може сподобатись сухій шкірі, тому що він буде з неї тьмяність, певно, забирати, як із вікової. І, можливо, цей тінт ще може сподобатись, точніше тон, але для мене цей тінт може сподобатись на нормальну шкіру, але яка має або схильність до якоїсь певної сухості, або чисто нормальна, без якихось ділянок, які швидко жирняться. Тому що в мене комбінована шкіра, вона в мене нормально по периферії і жирна в Т-зоні. І цей тон на мені починає занадто швидко блистіти. І в цілому я не дуже люблю от прям настільки сильне сяйво на моїй шкірі, бо вона в мене його прекрасно сама виробляє. Тому для мене цей тон рідше мінус, ніж плюс, але сам тон по собі хороший, просто не для мене. У нього дуже приємна упаковка, це скло, воно дорого відчувається в руках, відчувається, що кришка дорога, дуже красивий дизайн на кришечці, ці губки намальовані, дуже хороша помпа, яка видає якісно продукт, кришка закривається якісно, все з ним одним словом класно. Просто повторюсь, це не той тон, який підходить особисто мені. І ось таке покриття виходить. Я його двічі нашарувала і в цілому більш-менш, як бачите, тон обличчя воно мені вирівняло. Але ось ці всі мої постакни, почервоніння, якісь ось такі моменти цей тон не перекриває. Але якщо, наприклад, це якась вікова шкіра, на якій не дуже багато є нюансів для перекриття, на якій там буквально пару пігментних плям, я думаю, що це чудовий варіант на літо. Ви спокійно себе будете комфортно відчувати в цьому тоні. За умов, звичайно, що у вас з віком шкіра стала сухішою. Тому що це теж помилка вважати, що вся вікова шкіра суха. Є жінки, які зберігають достатньо сильну пружність шкіри, і шкірний себум все ще продовжує дуже активно виокремлюватись у них. Звісно, для таких жінок тільки на ваш особистий смак. Але якщо у вас шкіра така вже трошечки зневоднена, тьмяна, вікова, і, по суті, вам треба де-інде точково щось доперекрити, це завжди можна зробити за допомогою консилера, а тон ось такий красивий, підсвічуючий, тонесенький. Повторюсь, для мене це більше нагадує тінт, ніж тон. Далі ми з вами скористаємось консилером. У мене є консилер з тієї самої серії, теж HT Skin. Він вже виглядає ось так, що в нас вказує виробник.
Це буде дуже стійкий консилер, в ньому на другому місці силікони в складі. Він буде добре триматися. І я думаю, що це все ж таки буде щось більше до матового фінішу, ніж до сяючого. Можливо, зараз за допомогою консилера ми і виправимо ситуацію з тоном, і, можливо, цей тон мені тоді буде подобатись трохи більше. Я не знаю, наскільки в мене зараз буде відповідність по тону з консилером, тому що вони окремо купувались, але я мушу вам сказати, що консилер я свідомо взяла жовтенький для нейтралізації синця, а от тон в мене нейтральний вважається. Ну, ви бачите, це не нейтральний тон, це досить жовтий тон. Подивіться, от консилер, принаймні на палітрі навіть здається мені трохи менш жовтим, ніж сам тон. Цікавенько. Бренд професійної косметики стільки років вже на ринку, і я чесно не розумію, чому у деяких брендів реально проблеми з підтонами. Тому що Makeup Forever в нас же взагалі бренд, який позиціонується як профкосметика. Да? Це косметика, яка з самого початку позиціонувалася як косметика для візажистів. Але ціни в них, звісно, як у хорошого люкса. І дійсно є продукти, які як хороший люкс. Я хочу одразу тут деякі моментики спробувати консилером перекрити. Консилер у мене, якщо що, 2, а тон 1N14. То ви мене час від часу питаєте про кольори, але, дівчатка, я майже завжди засмагла, тому я навіть не знаю, наскільки є сенс на мене орієнтуватись, тому що дуже часто я беру продукти навіть темніші, ніж я могла б носити конкретно в цей момент, знаючи, наприклад, що літом в мене буде не тільки автозасмага, а в мене буде і звичайна засмага. Минулого літа, якщо знайду, вам ставлю тут фото, у мене, я не знаю навіть, який колір шкіри був. Це вже, мабуть, щось ближче до мідіум було. Тому ось такі номера, але наскільки... Він окислюється. Отут десяточки старі, вони темніші, ніж ось я нові поставила, бачите? Профкосметика, йо-моє. От я про це й кажу. Як? Стільки років на ринку. Позиціонуєте себе як косметика для візажистів. І досі з підтонами і окисленням не могли попрацювати. Мені здається, коли на сьогоднішній день щось продовжує окислюватись, це вже навіть не смішно, тому що технології набагато більше вперед пішли. Не знаю, що вам сказати, дівчата. Для мене це зараз, звісно, все не критично, тому що я сама по собі тепленька, і те, що воно там десь трошечки жовтіше на мені стає на півтона, для мене рідко буває катастрофою. Плюс я в цілому вмію потім, якщо що, пропрацювати так, щоб пудрою або корекцією, плюс-мінус це все вирівняти. Але це мінус, це величезний мінус для цього консилеру. Він якби не дешевий, да? Ми все ще знаходимося в ціновій категорії люкса. Це не консилер, там, не знаю, за $15. А знаєте що? Я от зараз думаю. Я тоді гнала на консилер Lancome в перших враженнях, де ми тестували консилер Lancome з ось цим тоном. І там консилер у мене теж окислювався. А якщо це проблема не консилеру, а тону? Якщо це на тоні все окислюється? Я перевірю свою теорію, дам вам апдейт в моєму телеграмі, підписуйтесь. Там обов'язково вам потім скажу, в чому була проблема, тому що, до речі, це може бути такий варіант, бо дівчата мені писали, що на них той консилер Lancome ніколи не окислюється. А я в тому відео дуже сильно Lancome через це сварила. Подивимось. Так що підписуйтесь і на телеграм, і на канал. Будете в курсі апдейтів. Так, що я можу сказати? Консилер мені нагадує більше м'який мат. Він зараз трошечки так, мені здається, світиться суто за рахунок того, що він нанесений на дуже сяючий тон. Тому що от я дивлюсь там, де ближче в зоні під очима, де тону не було, він лежить більш таким природнім фінішем. Мені здається, що це легкий мат більше. Тон, вже, як на мій смак, занадто сяє, хоча там майже не минуло часу. Давайте переходити далі, тому що далі в нас продукт, який, в принципі, я дуже сильно люблю, але який я бачила, що у дівчат викликає дуже неоднозначні відгуки, і хочу з вами сьогодні про нього поговорити. Мова йде про ось таку контуруючу палітру, яка свого часу наробила дуже багато галасу. Ця палітра зроблена в першу чергу для професіоналів і просто для тих, хто любить між собою щось замішувати. От я, наприклад, дуже рідко використовую тони в чистому вигляді. Я зазвичай замішую 2-3 тони. Мені так подобається набагато більше.
І так само рум'яна я можу замішувати кремові, і консилери навіть. І, наприклад, для нейтралізації я можу брати там умовно червону помаду, яка не сушить, да, і замішувати її з консилером і робити персиковий консилер. Ну, тобто, якщо ви хоч трошечки розумієтесь на колористиці, вам це буде легко. Чому побігли цю палітру купувати дівчата, які не розуміють, як з нею працювати, я теж не до кінця розумію, тому що мені здається, що основна причина гейту саме через те, що люди очікували, що от вони візьмуть і кожен колір в цій палітрі ляже на їх шкіру. Ну так не буває, це ж універсальна палітра. Це ж не тон, який ви купуєте, і то тон так само може бути там на півтона одній людині підходити і на півтона іншій людині не підходити. Той самий тон, хоча люди ніби з одним кольором шкіри. Розумієте, про що я? Тому що в когось, наприклад, трошечки більше жовтого в зовнішності, а в когось трохи більше рожевого. І вони обидві, в принципі, нейтральні, да, по великому рахунку. Але оцей трошечки туди, трошечки сюди, і вже тон по-різному на них виглядає, навіть якщо в них один кольор шкіри. Тут та сама історія, це палітра суто для замішування, це палітра для шпатули, для палітри, да, на яку ви все це замішуєте, і для роботи з замішуванням. У мене вона, по-моєму, найтемніша, наскільки я пам'ятаю. Тут в мене рум'яна з хайлайтерами, і тут в мене коригуючі продукти. Я брала її для роботи саме з більш насиченими кольорами шкіри. Я мала виходити ось на роботу, але так сталося, що з сімейних обставин я майже на рік зависла вдома і поки що не виходжу. Але цю палітру я все ж тоді придбала під загальний галас, тому що самі було дуже цікаво спробувати текстуру, і мені текстура дуже сильно подобається. І що я хочу одразу сказати, не дивлячись на те, що вона в мене сама темна, і я її брала для таких більш насичених відтінків шкіри, вона насправді не така вже суто для темних відтінків шкіри. Тут, по великому рахунку, лише парочку рефілів, які точно не підійдуть світлим дівчатам. Але розумієте, в чому прикол? Навіть от, наприклад, в нас тут є чорний. Якщо ви трошечки знаєтесь на колористиці, то ви розумієте, що якщо в дуже-дуже жовтий тон додати трохи чорного, то можна зробити оливку. Тому що оливка в нас робиться не тільки синім кольором. У них, до речі, є така палітра, теж там синій, жовтий, червоний. А тут в нас все ж таки не про зміну підтонів, але я просто до того, що якщо у вас досить насичений відтінок шкіри, і ви просто думали, що точно чорний мені не підійде, то якщо ви оливка, він вам підійде. Тому що, по суті, ви будь-який тон малесенькою долькою чорного, додавши сірість в дуже-дуже жовтий тон, перетворите на оливковий. Далі. В нас тут є ось такі рум'яна, да, які дійсно на дуже темну шкіру. Все інше – це цілком носибельні кольори, які можна між собою замішувати і які мені дуже сильно подобаються. І в цій текстурі ви, звісно, можете собі і відтінок тону поміняти, да, додавши звідси щось, і відтінок консилеру, і відтінок рум'ян і так далі. Єдине, що хайлайтери в нас тут на тепловатій і на доволі яскравій базі, тому якщо ви прям біла-біла, я думаю, ви точно на неї не будете дивитись конкретно в цьому кольорі, але раптом ви дуже-дуже біла і ви думали, що все ж таки вона вам підійде, хайлайтери точно ні, вони мають у собі незначний колір, але мають. Давайте ми зараз з вами замішаємо корекцію з цієї палітри, а стосовно рум'ян подумаємо, тому що в мене є ще один продукт, який в нас теж мультифункціональний, який я думала використовувати як рум'яна. Давайте, мабуть, візьмемо ось такий яскравий рожевий і замішаємо його з таким більш трохи припиленим, тому що я прям такі барбі кольори на собі не люблю, а ось цей припилений трошечки приб'є його яскравість. Я ось так їх перенесла на палітру, шпатулою набрала, да? І далі просто їх об'єдную між собою. Бачите? Ось такий досить яскравий, але не барбі і не червоний. Да? Рум'янець в мене вийшов, я його трошечки перебила. Яскравість за допомогою того такого припиленого. Зараз беру пензлик для кремової корекції від Zoeva в 128 і просто відтушовую. І ви бачите, якої малесенької крапельки достатньо, щоб розтягнути на цілу щічку. Тому я й кажу, що це дуже ювелірна робота, вам там буквально краплю треба набирати, і відповідно вам цього продукту вистачить дуже надовго, тому що пігментація шалена. А що я зробила? Це та, яка вам сказала, спробуємо інші рум'яна. Зато я вам показала, як працюють ці, да? Зараз я за кадром тоді все це затоную, повернусь до вас, будемо замішувати кремову корекцію.
Ну, що я вам можу сказати? Тяжке життя людини з розладом дефіциту уваги. От це моя проблема 24/7 в моєму житті. Це прокляття, а не щастя. Коли кажуть, що люди гайпують на цьому, просто ті, в кого цього нема, не розуміють, як з цим жити. Але давайте повернемось до палітри. Так, ну що, я замішала собі корекцію, я взяла ось ці два відтінки, темного десь я 60% взяла, і ось цього десь 40%. Замішала їх в такі пропорції. Тепер беру пензлик. Знову ж таки, це в мене Zoeva 117, і ось так рівномірно з палітри його набираю. Я думаю, що ви ще по попереднім рум'янам бачили, що текстура в цього продукту піддатлива. Дивіться, який красивий природній бронзер в мене вийшов. Текстура в цього продукту, як бачите, дуже піддатлива, тануча, вона все робить за вас. І я прекрасно ходжу з цим продуктом, і він чудово носиться. Ну, звісно, за умови, що я закріплюю пудрою, але я в цілому вважаю, що якщо у вас є якісь м'ясні ділянки на шкірі, розглядати будь-який продукт без пудри в перспективі довгої носки – це як мінімум дивно, тому що найкращий тональний засіб, найстійкіший, без пудри все одно буде носитися гірше, ніж з нею, якщо шкіра активна. Ну що за бронзова богиня? Мені дуже сильно подобається. Я повторюсь, я не бачу проблем з цією палітрою. Все дуже швидко, все дуже красиво, виглядає дуже-дуже природньо. Для такого, знаєте, макіяжу без макіяжу. Для макіяжу я встала така красива і засмагла і відпочивша. Прекрасний варіант, як на мене. Єдине, що просто треба набити руку, тому якщо у вас є цей продукт, просто потренуйтеся. Почитайте, можливо, трохи про колористику, про утворення кольорів. Я думаю, що це один з найкращих взагалі продуктів у бренду і, в принципі, і на ринку, тому що до того ж це ще в нас, розумієте, мультифункціональний продукт. Тобто, окрім того, що, наприклад, цей чорний можна не тільки для затемнення тону, для дуже темних відтінків афроамериканських кольорів шкіри використовувати, а й для, наприклад, повторюсь, оливкового підтону, так само ви можете звідси брати ці кольори і ними що завгодно створювати. Від корекції до макіяжу губ. До хайлайтеру ми повернемось трохи пізніше. Його ми зробимо з вами в самому кінці, вже на запудрене обличчя, а зараз пропоную перейти до ось такого продукту. Це в нас ось такий стік, ось так він виглядає всередині. І це в нас мультизадачний стік, який, знову ж таки, ви можете і на очі, і на щічки, і на губи, я не знаю, куди у вас ще вистачить фантазії нанести. В мене це персиковий кораловий відтінок, 126 номер. Я сама ще його не пробувала, він лежав у мене на цей огляд, тому давайте тестувати. Він у нас ось так викручується і він у нас закручується. Супер. Ненавиджу, знаєте, коли бренди так роблять, що ти викрутив, а назад закрутити не можеш, якщо викрутив забагато. Тут туди-сюди прекрасно. Давайте подивимось, як він буде тушуватись. Але я майже впевнена, що тушуватиметься він відмінно, тому що в них усі кремові продукти тушуються відмінно. От подивіться, сам тушується. Прекрасно. Значить, навіть зі стіка він мені не роз'їв тон. Це теж йому плюсик. Як на мене, розкішний колір і розкішна текстура. Напишіть, як вам. Давайте залишками на пензлику ми додамо ось тут на очі, як я і казала. Навіть не стільки на очі, скільки просто по складці. Так само трошечки на скроні і трошечки на носик. Ось така красива шкіра в нас вийшла. Мені дуже-дуже сильно подобається. Зараз час запудритись. В мене була від них пудра, я вам ось тут вставлю, як вона виглядала. І ось тут залишу посилання, я її показувала в одному з відео. У мене цієї пудри вже нема. Я її передарувала, тому що поки що я з людьми не працюю, а вона була занадто світла. І тому просто вона мені не потрібна на даний момент. В цілому я проводжу коли розхламлення, я багато чого віддаю, продаю, тому що просто нема сенсу берегти старі продукти, адже нові потім просто нема куди складати. До речі, ми з вами зробимо скоро розхламлення, тому що мені знову нема куди складати. Але повертаючись до пудри,
Пудра мені скоріше, знаєте, на 7 з 10 була. Вона була дуже сильно сяюча. Я так розумію, що це в цілому естетика бренду. Все-таки сяюче, все-таки підсвічуюче. Як бачите, тон просто, подивіться, диско-шар на обличчі. І я до того, що пудра була занадто сяючою на мій смак. Можливо, якби вона була не такою світлою і просто сяючою, я б її наносила як Hourglass, да, підсвічуючу по периферії. Але Hourglass, вона набагато тончіша і вона набагато делікатніше сяє, ніж та. Та така прям убойно сяюча, плюс вона складається з 3 різних кольорів, що зроблено для вашої кольорокорекції, та, там, нейтралізації, почервоніння і так далі. Ну, щось типу ось цієї, да, концепції легендарної від Givenchy, тільки в Givenchy в нас тут якось більш збалансовані, на мою думку, відтінки цієї пудри, ніж там, тому що там в мене були такі, прям явні відтінки цієї пудри, і вона ніколи вам не віддавала їх однаковою кількістю. Тобто, якщо з Givenchy якось простіше, її можна перевернути і висипати, то там у вас механізм, і ви, коли його крутите, пудра сама вирішує, з якого відсіку скільки вам дати. І от в мене, по-моєму, блакитної пудри завжди виходило найбільше. За рахунок цього вона дуже сильно вибілювала і додавала хворобливості. Мені вона, повторюсь, сподобалася, але без фанатізму, так що я її з легкістю передарувала. Тому я зараз за кадром запудрюсь цією пудрою, відмарюю з тих пір, як я її спробувала. Вона навіть Шанель трошечки притіснила. Дуже мені подобається, як вона тонесенько, невагомо лежить і при цьому блюрить неймовірно шкіру. Тому зараз я запудрюсь цією пудрою і повернусь до вас. Ну що, дівчата, я пуховкою, навіть не пензликом, запудрилась за кадром, і подивіться, я все ще дуже сильно сяю. Цей тон навіть через пудру, навіть через щільний шар пудри дуже багато сяйва пропускає, тому я й кажу, що це точно не для мене. Проте, я після того, як вже припудрилась, мені трошечки не вистачало рум'янцю, і я прям зі стіку нанесла зверху на пудру, і нічого ніде не роз'їдено. Стік офігезний, працює просто як масло, на все красиво лягає. В цілому в них кремові текстури, от що в палітрі цій контуруючій, що цей стік, вони просто самі за вас працюють, вам навіть думати не треба, як з ними працювати. Я такі продукти дуже сильно люблю. А я тим часом пропоную перейти до олівців, і в мене є 3 олівця для губ, але я їх вважаю такими, знаєте, теж дуже мультифункціональними, в тому числі і через їх колір, тому що ви ними можете і стрілочку намалювати, і губи, і все що завгодно. Єдине, що одразу хочу зробити ремарку, мені хтось з дівчат писав, що ці олівці викликають алергічну реакцію на очах. Я вас попереджаю, раптом що, краще протестуйте, подивіться, чи не буде у вас якоїсь такої реакції, тому що це все дуже індивідуально. В мене жодного разу не було, і навіть на слизовій, не дивлячись, що це олівці у дереві, ці олівці в мене носяться просто чудово, я їх обожнюю наносити усюди, от куди тільки можна уявити. Дуже класно, наприклад, можна зробити контур губ і стрілку одним олівцем, і одразу макіяж більш гармонійний. Я сьогодні так і хочу зробити, я сьогодні хочу намалювати стрілочку, і малювати її я буду олівцем у 608 номері. Це ідеальний, неймовірно красивий коричневий, мабуть, один з найкрасивіших коричневих, які я бачила в своєму житті. Мені він дуже сильно подобається і в слизовій, і усюди. І я дуже сильно здивована, тому що інколи цей олівець носився в мене краще, ніж деякі гелеві олівці, при тому, що це олівець у дереві. Хочу зараз цим олівчиком промалювати мою міжвійку і вивести красиву стрілочку. Цей колір такий дуже красивий коричневий, який максимально витягне блакить з моїх очей, але насправді він дуже красиво буде і на карих, і на зелених очах. Це, на мою думку, дуже унікальний колір. У мене таких коричневих більше нема, ні в люксі, ні в бюджеті, і мені здається, я її не зустрічала. І мабуть, це одні з найкрасивіших олівців на ринку, які тільки існують. Їх за це і люблять, бо вони і по кольорам, і по тушовці, і по стійкості, і по легкості у роботі одні з найкращих. І це те, про що я вам, власне, казала. Подивіться, наскільки гарно цей колір виглядає у якості стрілочки. Для мене це найулюбленіший колір. Зараз я за кадром оформлю війки і повернусь до вас, будемо тестувати усі олівчики.
І ось так виглядає мій довершений макіяж очей. Проте, поки я згадала, ми ж з вами так і не нанесли хайлайтер з цієї палітри, тому я пропоную нанести його зараз і вже потім повернутися знову до олівчиків. Я прям ледь торкаючись, одну єдину крапельку додала і одразу чистим пальчиком її підтушувала. І як бачите, прям практично цей хайлайтер злився з моєю шкірою. Кольору майже нема. Звісно, якщо ви нанесете занадто багато, то він буде більш явним. Але блік такий просто доглянутої, красивої шкіри, в цьому бліку немає якогось екстра сяйва. В принципі, якщо у вас є хайлайтер в стіку від Chanel, і ви його теж наносите делікатно, не бахаєте забагато, то він по липкості приблизно такий самий, тобто він не застигає в нуль, але це не ось цей хайлайтер, який, якщо, не дай Боже, у вас потрапить на нього волосся, то потім весь хайлайтер буде по всьому обличчю і зробить вам цілі полоси, познімає по шкірі тону. Ні, цей такого не зробить, але за умов, що ви його не бахнете від душі. Ну і знову повертаємось до наших з вами олівців. Пропоную подивитися по черзі ці три, і потім я вам хочу прокоментувати ще стосовно гелевого олівця, тому що в мене був гелевий теж. Ну і ось так на губах в нас виглядає перший олівчик. Нагадую вам, це 608 номер, 608 відтінок. І, в принципі, якби я хотіла зробити такий, знаєте, прям акцент на губах і доповнити стрілочки, я б ось так і залишила макіяж очей і макіяж губ, а всерединку б нанесла якийсь красивий персиковий, можливо, навіть рум'яна, які в мене є, і макіяж би був повністю гармонійним, дуже вишуканим, красивий, дуже красивий коричневий колір, але я його набагато більше люблю саме на очах, ніж на губах. Хоча на губах, навіть в поєднанні, наприклад, з червоною помадою, теж можна створювати дуже красивий омбре-ефект. І, повторюсь, для мене це абсолютно унікальний колір, якому нема аналогів і якому я, якщо чесно, аналогів і не знаходила. Наступний олівчик – це 600 номер, і це неймовірно красивий, теплий нюдік для дівчаток, у яких є тепло у зовнішності. Просто подивіться, для мене це один з найкращих олівців, особисто на мій типаж. Під такі самі теплі рум'яна, під якийсь теплий в цілому макіяжик, неймовірно виглядає. Ну і останній, не менш красивий нюдовий олівчик, але вже з такою дуже-дуже явною розовинкою. Це 606 номер, теж неймовірний нюд, але вже більш трохи універсальний. Сьогодні я хочу залишити саме цей олівчик на губах і додати до нього всерединку наші рум'яна і об'єднати весь макіяж докупи. Також хочу повернутися до палітри, на яку ми замішували рум'яшки із нашої великої палітри для корекції. Трошечки набрати звідси ось цих яскравих рум'ян, добре їх впрацювати і крапельку додати на рум'янець, на саму його серединку, теж трошечки зробити градієнту. Тож, ось такий макіяж у нас вийшов. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам результат. Особисто я в захваті. Це такий, знаєте, макіяж без макіяжу. Якщо ви любите легкий макіяж, якщо ви любите макіяж, який створює ілюзію, що ви ось така народилися, то це абсолютно точно ваші текстури. Вони не кричущі, вони не занадто яскраві. В них дуже хороша колористика, окрім тону і консилеру, на жаль. Але якщо без жартів, вони дуже дійсно вдалі з точки зору колористики, інтенсивності, того, як це працює, того, як це змішується, перемішується з собою, як це виглядає на шкірі, наскільки тонесенько і невагомо це лежить. І от якщо цей Clean Girl – це ваша естетика, то я думаю, що вам ці продукти сподобаються. Якщо говорити ще про продукти, окрім пудри, які в мене від них були, то в мене був їх гелевий олівчик для губ, який називається... Одну секунду, я спеціально його знайшла для вас. 2 hours later. Я от зараз подивилася, і цього олівчика вже навіть нема у продажі. Вони його зняли з виробництва. Називався він Aqualip.
І я тоді думаю, що нема сенсу на ньому зупинятись. Єдине, що скажу, що гелевий їх олівець мені сподобався набагато менше, ніж їх олівці у дереві. Власне, тому я того олівчика теж позбулась, його вже в мене немає, я його передарувала. І так само можу сказати стосовно їх помади. Я вам тут прикріплю, як вона виглядала, і я вам тут прикріплю модель, на якій ця помада була. Я її купувала так само, як і попередній олівчик, тому що вони нам обіцяли, що це супер-мега стійкі продукти, які не відбиваються, які водостійкі, ну і все, оце знаєте, що люблять бренди казати. І так як мені час від часу потрібні дійсно дуже стійкі текстури для роботи, я такі текстури постійно шукаю. І от цю помаду я купувала саме через ці обіцянки, але насправді вона виявилась не настільки стійкою. Ось цю помаду від Dior по стійкості ще поки що ніхто не перебив, і, на жаль, та помада теж її не перебила. Вона сходила доволі швидко від перекусу, в той час як ось цю помаду треба прям добряче жирненького поїсти, щоб вона зникла. Тому тієї помади в мене нема так само, її я теж позбулась. Якщо говорити по сьогоднішнім продуктам, я думаю, що ви зрозуміли по тону. Я не можу сказати, що це виглядає жахливо, але просто поки я сиджу, знімаю, я вже декілька разів припудрювалась, і все одно я сяю як дискошар. Звісно, мені це не подобається, але це моя особиста думка. Якщо вам подобаються такі продукти, вам він сподобається. Він дуже тонесенький. Я ось так, коли дивлюсь на себе дуже-дуже близько, я прям його не бачу на шкірі. От він реально більше схожий на тінт. Якщо ви шукали щось настільки тонесеньке, підсвічуюче, красиве на літо, в принципі, це непоганий варіант. Стосовно консилера, повторюсь, я дам вам апдейт, чи це проблема в консилері, чи це проблема в тоні, і він окислює продукти на собі. Поки що не знаю, але якоїсь вау-реакції теж він в мене не викликав. Так, він не збився в мене, не скатався ніде в зморшки, я його жодного разу не поправляла з тих пір, як нанесла. Він красиво там лежить, він в цілому непогано перекрив. Так, як на другому місці в нього силікон, він буде досить стійким. Це просто хороший такий консилер з живим фінішем. Якщо говорити за цю палітру, я думаю, що ви зрозуміли мою точку зору. Я вважаю це однією з найкращих текстур. Щиро вам бажаю, якщо вона у вас є і ви досі не навчились нею користуватись, навчитися, тому що вона того вартує, тому що подивіться, наскільки вишукано, дорого і природньо виглядає шкіра. Це не дає якогось перегруженості обличчю, це дає макіяж без макіяжу. Якщо це ваша естетика, вам точно сподобається. Хайлайтер неймовірно виглядає, красиві рум'яна, красивий бронзер. Це той вид шкіри, який хлопці скажуть, ти мені подобаєшся не нафарбована. Приберіть мені зараз стрілки, і вони будуть думати, що я не нафарбована. Хоча деякі зі стрілками так думають. Я думаю, ви зрозуміли мою точку зору, що я маю на увазі. Тому це офігезний продукт, мабуть, найкращий з їх продуктів, що я пробувала. І якщо ми говоримо за ось такі рум'яшки, в них, до речі, ще бронзери теж є в такому самому форматі. Я думаю, що максимально буде схожий в них текстура з цими рум'янами, тому якщо що, придивіться ще до цих бронзерів, прекрасні, неймовірно красиві рум'яна. Мені дуже сильно сподобався колір, дуже мені сподобалась текстура. Ви бачили, вони все роблять самі, я взагалі нічого не робила. Класний продукт. І останній продукт, який я вам показала в сьогоднішньому макіяжі, це ці олівчики, і я думаю, по ним ви теж вже все зрозуміли. Єдине, що, це олівці в дереві, і якщо ви ось так намалюєте стрілку, то треба бути обережним, не терти, тому що, ви розумієте, її легко змазати. Але для олівців в дереві в них досить непогана стійкість. В мене вони переживають, в принципі, легкий перекус на губах, вони в мене переживають якісь негарячі напої на губах. І, повторюсь, навіть в слизовій вони в мене носилися. І я від них в захваті. І буду чекати на ваші думки. Можливо, у вас щось є з цих продуктів. Можливо, ви знаєте відповідь на питання, чому окислився консилер, через тон чи через консилер. Обов'язково дайте знати. Також, якщо у вас є якісь питання або доповнення по продуктам, які я показала сьогодні, теж обов'язково пишіть. Обов'язково пишіть, щоб ви радили мені та іншим спробувати від цього бренда. І дякую, що ви додивились відео до кінця. Не забудьте обов'язково поставити вподобайку, поділитися з подружкою. В цілому, будь-який актив. Я дуже вам вдячна за нього. І побачимось в наступних відео на моєму каналі. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і па-па!